Навіть важко собі уявити, що дівчата от з колективу Тату пропрацювали разом стільки років, розійшлися і досі одна одну не переносить на дух. Дуже, мені взагалі не важко уявити. Мені здається, що ну, деякі колективи існують за принципом нічого особистого. Only business. Ні, я розумію, але як же ж співпрацювати? Але це вже справа минулого, Гришо. Сьогодні у нас скандал і знову тату. Я сошла з ума. Наприкінці 2013-го прихильники тату чекали воз'єднання знаменитого провокаційного дуету. Надії фанатів підживлювали декілька концертів, на яких артистки виступили удвох. Утім, самі учасниці гурту, котрий припинив існування 5 років тому, щодо планів на спільне творче майбутнє, висловлювалися досить обережно. Це поки кілька спільних робіт. Це Київ, це Петербург, це Москва. Далі ми побачимо. Ми не можемо глобально залишити це з'єднання. Увидимо. Утім, уже після Нового року здалося, що співачки усе ж відродять колись популярний дует. У пресі регулярно публікували оптимістичні прогнози. Артистки записали нову пісню «Любов в кожному мгновенні». А на додачу виступили у Сочі незадовго до відкриття Олімпійських ігор. Тоді прихильники остаточно переконалися – повернення тату – справа вирішена. Однак сподівання ці проіснували недовго. Днями одна із солісток дуету Олена Катіна оприлюднила відеозвернення, котре подіяло на фанатів, наче холодний душ. По причині некоректного поведення зі сторони Юлі в отношенні мене, я должна вам сообщити, що наше дальнейше сотрудничество – стало абсолютно невозможно. Помимо многих грубых, публичных и очень обидных высказываний в мой адрес, Юля поставила мне ультиматум. Які умови Волкової так занепокоїли її колегу? Що розповідає про конфлікт сама Юлія? Та головне, чи лишаються шанси на відродження дуету? Про все це дізнаєтесь уже за мить. Дует двох дівчаток-підлітків, котрих нібито поєднує не тільки дівоча дружба. Продюсер Іван Шаповалов придумав 15 років тому. Хітові пісні та провокаційний імідж, про який одна з учасниць згадує сьогодні, зробили свою справу. У мене було під мене багато разів з жінками. Для мене це не було складно. Я взагалі така бісексуальна в цьому плані. Цей коктейль зі скандалу та запальних мелодій умить підніс дует на вершини російських хіт-парадів. А потім під натиском незвичайного сплаву зворушливої наївності та безсоромності не встояв і весь світ. Як спеціально запрошені зірки тату виступали на церемонії MTV. Давали аншлагові концерти у Великій Британії та Японії. Зайняли 3-те місце на Євробаченні, а потім вирішили розпрощатися зі своїм продюсером. Вообще, в общем, продюсер у нас после Вани больше никого не было. Після чого популярність дуету пішла на спад. Дівчата ще випустили кілька альбомів, зняли з десяток кліпів, однак жодна нова композиція не мала такої популярності, як пісні з їхнього дебютного альбому «200 повстречний». Врешті-решт у 2009-му менеджмент співачок оголосив про те, що вони починають сольні кар'єри. Однак і цей крок не допоміг їм повернути втрачену славу. Навіть попри те, що в інтерв'ю та відеокліпах Юлія Волкова щосили експлуатувала виграшну колись тему ніжної жіночої дружби, а Олена Катіна переспівала дуетом із чималою кількістю відомих виконавців. Результат був один. Преса більше цікавилася особистим життям співачок, заміжжям Катіної за словенським музикантом Сашо Кузмановичем і таємничим кавалером Волкової, аніж їхньою творчістю. Здавалося б, найпростіший спосіб змінити ситуацію – це повернутися до витоків, тобто реанімувати тату. Однак і тут на шляху співачок виникли перепони особистого характеру. Юля поставила мені ультиматум. Вона відмовилась продовжувати зі мною співпрацю в проєкті «Тату», якщо я не підчинюсь їй і її команді во всіх питаннях, касающихся творчості групи «Тату». Іначе вона знайде другу, рижу, кудряву дівчинку, щоб мене замінити. Более того, в мой адрес прозвучали угрозы, что Юля, пользуясь своими тесными связями с руководством Первого канала, закроет мой сольный проект на территории России. Схоже, це означає, що між колегами війна.
Утім, як цю ситуацію коментує друга половина дуету? Зізнаємося, відповідь Юлії нас дуже здивувала. А післязавтра ми летимо знімати кліп. Ми презентували, у нас була прем'єра пісні на Бігла-шоу в Москві. Собственно, все. Все, что я могу сказать, работа продолжается. Мы летим на съемки клипа, и все прекрасно, все хорошо. Мы вот вместе работаем, пока все происходит. Все б чудово, якби не це «поки», яке прозвучало наостанок. Втім, як не дивно, розкольниця Олена Катіна участі у спільному із Волковою відео не заперечує. Тільки невеличкий нюанс – робота ця в історії дуету була останньою. В Краков я лечу на съемки фильма и клипа. Единственным условием стало то, что я нигде не буду пересекаться с Юлией Волковой. На съемках и в студии. Поэтому мы летим разными рейсами, у нас разное время на съемочной площадке. Я не держу зла на Юлю, но в какой-то момент приходит время сказать «с меня хватит». Схоже, співачкам варто было відновлювати не сумісну творчість, а співпрацю с колишнім продюсером. Можливо, тоді вони б могли знову с повним правом, нехай і нарізно, заспівати «Нас не догонять».